В ефірі програма «Київський радар», я і ведучий Руслан Вінішенко. В наступні 5 хвилин про трафік у місті. Однак спочатку про масштабне ДТП, що сталося сьогодні вночі. Потрійна аварія сталася на Софіївській Борщагівці. За даними «Київоперативний», не поділили дорогу два «Фольксвагени» та маршрутка. Одне з легкових авто намагалося обігнати інших через зупинку громадського транспорту. Однак водій не упорався з кермуванням, і машина влетіла в бетонний бігборд. В результаті авто розтрощено вщент, та рух вулицею на кілька годин було паралізовано. Що ж, ну а тепер переходимо до обговорення трафіку у місті і почнемо з нашої Олени Акіменко, яка просто зараз в ці секунди знаходиться на Броварському проспекті і розкаже нам зараз же, що там відбувається. Тож, Олена, що бачиш? Вітаю, Руслане, вітаю, друзі. Ми на Броварському проспекті. От за моєю спиною якраз починається Русанівський міст, а зі сторони, от ви бачите, як тягнуться автівки, а зі сторони проспекту Визволителів теж такий дуже напружений рух автівок. Автівки стримують світлофори. Але от така ситуація тут, ранок понеділка, він все ж таки повинен бути неважким. Але всі поспішають, відпочивши, всі поспішають на свої роботи, по своїм справам. І хочеться сказати, що до Нового року залишилось всього-навсього 3 тижні. Побажати, і сама собі теж бажаю, що завчасно треба встигнути зробити всі подарунки, купити, точніше, всі подарунки своїм близьким, щоб в останні дні перед Новим роком не створювати колапс на дорогах, щоб ніхто нікуди не поспішав. Тобто робіть це вчасно. І гарного тижня з понеділком, друзі! Дякую тобі, Олена, за твою оперативну інформацію. Ми продовжимо говорити і поговоримо далі ж про мости. Дійсно, вже про ситуацію перед мостом метро, якщо їхати з лівого берега, нам Олена наша розказала. А тепер перейдемо до Північного мосту. Що ж, друзі, на Північному мосту ситуація набагато складніша, ніж на мосту метро, та перед ним фактично. Ми бачимо, що фактично зараз на Троєщині маємо вже 2 затори. Один трошечки вище, трошечки північніше, він на вулиці Оноре де Бальзака. Він стався через автотрощу на вулиці Оноре де Бальзака 18 хвилин тому, яка відбулася. І також є традиційний наш затор перед мостом метро, куди потрапляють мешканці не лише Троєщини, на його Воскресенки. Бачимо, що лише 11 км на годину рухається проспект Ватутіна. Трошки кращою, звісно, стає ситуація вже на самому мосту, але давайте зараз подивимося, що ж у нас відбувається на роз'їзді на правому березі. Давайте подивимося камери. Так, на виїзді з Північного мосту у нас вже дуже ускладнена ситуація. 2 смуги фактично заблоковано, натомість інші смуги рухаються поки що вільно. Що ж, давайте перейдемо одразу до мосту Патона, оскільки про ситуацію біля мосту метро нам трошечки наша Олена Кіменко вже розповіла. Бачимо, що є тянучка на проспекті Соборності. Повідомляють нам про збиту на дорозі тварину, навіть от буквально перед самим мостом Патона. Відзначу, що ситуація на виїзді фактично з мосту Патону трошечки ускладнена. Те, що на набережному шосе 2 хвилини тому лише аварія відбулася. Дійсно, я думаю, що кожен з водій нашого міста має про це знати, оскільки через автотрощу на набережному скоро буде дуже сильно ускладнений рух. Але давайте подивимося, що ж у нас на роз'їзді з мосту Патону, якщо ви виїжджаєте на Дружби народів або, власне кажучи, на набережну. Давайте дивитись камери. Так, що ми маємо? Поки що ситуація тут дуже сильно ускладнений трафік, але поки що затору як такого я тут не бачу. І давайте поглянемо. Я одразу скажу, що на Дарницькому мосту поки що жодних проблем немає. Це насправді найкращий міст, якщо ви просто в ці секунди хочете перебратися з лівого берега на правий берег Дніпра. Але давайте згадаємо, що у нас є ще Південний міст, і на Південному ситуація дуже складна. Давайте подивимося, що у нас на камерах, це у нас показова камера, біля метро Славутич, фактично на в'їзді на Південне міст, і бачимо, що тут вже практично колапс, затор тотальний. Друзі, якщо ви думаєте, чи їхати вам через Південний міст, чи можете поїхати через Дарницький, сміливо обирайте Дарницький, адже на Південному надзвичайно складна ситуація вже в ці секунди. Що ж, це була програма «Київський радар», я і ведучий Руслан Вінніченко. Себе бережіть, в затори не потрапляйте, побачимось з вами за півгодини.